цей раз ми з'їздили по-серйозному вже в ліс. Дивіться, нам брали ось таких маслят. У нас тут аж дві сумки з ними. В общем, там вони теж. І зараз дуже предстоїть багато роботи. Їх помити, почистити і приготувати щоденько. Everything that kept you from me and mine, none of them would ever fit. The shade of your ambivalence. Oh, how ebonized the image is. I may find. У нас тут тепла підлога, і це, я вам скажу, взагалі такий кайф. Дуже приємні відчуття ходити по теплій підлозі. Я навіть ніколи в це не замислювалась. Все, давай мама приготує. Давай, треба їх помити всі. Одне з самих приємніших блюд з грибами. Це картопелька з грибами жареними. Теж ми будемо зараз їсти. Блін, без цих штанів. Знімаю ці влоги, а ти, блін. Попробуємо на камеру зафіксую, щоб як вже зійшов, знали причину. Смакота! Якщо це було багато людей, шкурка не переварювалася. І це може визивати діарею, що таке. Офігеть, чого? Ади моє. А взагалі, вони нормальні? Вони не условно їсти? У мене прям їсти в них? Повністю їсти. Повністю? Просто шкурка характерна така. В общем, у нас 90% це, навіть 95% це маслята. Дуже смачні маслята, обжарені. Тобі смачно? Замечательно. Знаєш, є такий ефект в кіно робить, так, зйомку. Переходи такі. Типа камери розпитаються. Вот такі у нас два. А тут вообще велика. Мені здається, тут кілограм, наверное, точно. І ще ми поїли. Там жирафік. Вже приїхали, ми вирішили трошки відпочити, відкинути зайві думки і вдвох побути. І приїхали в доволі таке гарнесеньке місце. Надіюсь, що нас відсюди не виженуть. Приватний. Приватний. Приватний терен. Нам такі. Де? Ну, ти ж не чуєш. Я чую, але то з іншого боку, ні? Ну, десь, да, мабуть. Не тут, не біля нас. Коротше, дивіться, як гарно. Просто подивіться, як гарно. Блін, вітрина, звісно. Дивіться, яка ізбушка.
Дуже мило. Пішли подивимось поближче. Заказка цепування. Що-що? Заказка цепування. Дивіться, всередині. Рибаки тут собі облаштували. Вон можна сачком щось половити. А, яку люльку кури. Вон який. Так, ну а я тут взяла собі bubble tea. І зараз хочу собі зробити такий коктейльчик. Тут лавочка. Вау. Ну, вообще. Ну, ідеаліті. Так, я люблю bubble tea із жабки. Я знаю, що багато хто його критикує, але мені смакує. Такий смак, кстати, беру я вперше. Зараз спробуємо. Ще й з персиковим чаєм на цей раз вирішила. Коротше, ідея так собі. Чому? Тому що воно газироване. Газірований чай. Газований чай, і це як-то дивно, а я чомусь не догледіла, що це виявляється з газом. Бо це не стій, треба ліпленько прати, він краще. Ну от я вирішила, що я спробую цей нести. І взагалі це нести, це типу газірований сок, а не чай. Угу. Взагалі смачно. Ну, скуштую. І що, смачно? Так. Ти як старик в мене. Тобі 26 років, а ти, блін, як отут дід. 27. 27 вже. Да, бабуля, жили собі дід і баба з дочкою. За, оре, бачиш, вредна така. Дивись, рак її, як схватив, да, і каже, давай, козу, виходь отсюда. Звідси проваливай, і вигнав її. І зайка, бачиш, з раком подружилася.